Мешканці району паперова фабрика обурювали, що підприємство не враховує інтереси людей. Розповідали, що вже зустрічалися з керівниками картонного комбінату. Проте знайти спільного рішення так і не змогли. Тому і звернулися по підтримку до міської влади. Мешканці, представники картонного комбінату, ми говорили дуже багато. У нас спірних моментів. Вчора нам казали, ми ж з вами вже договорилися. Ну то давайте вирішимо, до чого ми з вами договорилися. Перше, ми договорилися, що ми будемо вирішувати це питання тільки в правовому полі. Представники картонного комбінату признали, що вони виробили посівку, і колись ця посівка буде засаджена якимись деревами. Натомість представники картонного комбінату запевняли, що розширення підприємства не суперечить екологічному законодавству. Реконструкцію, яку ми проводимо, вона проводиться європейським оборудованням, за сучасною технологією. Зжигаємо щепу. Поэтому з виросами ми не загрязняємо окружаючу середу і нічого не тратимо. За словами заступника керівника підприємства, перевірити законність діяльності Житомирського картонного комбінату взялись різні профільні управління. Це так і зараз пишуть ініціативна група. Ми такі відписуємося. Ми вже 2 місяці не встигаємо такі приймати перевірки і відписуватися. Ми зробили ще одну зустрічу. Сьогодні ми повинні обозначити саму проблему і услышати можливі шляхи вирішення цієї проблеми. Я розумію, що рішення все одно будуть приймати руководство. Після обговорення представники ініціативної групи вже не були такі категоричні та пропонували, аби підприємство компенсувало збитки за знищені дерева. Картонний комбінат є, мабуть, як сьогодні казали, жертвою, яка дійсно не знала, що ці землі, якби цей ліс є незаконно переданий комусь. Скільки вони там вирізали, перерахувати ці всі дерева, які вони вирізали під свої цехи, і як мінімум поповнити міський бюджет просто тим, що вони вирізали ці дерева. Міський голова запевнив, що питання вирішать з рахуванням інтересів мешканців паперова фабрика та підприємства, адже місто отримує на рік понад 5 мільйонів гривень податків. Олександра Давидова, Андрій Коцюба, телеканал СК1.